в ефірі телеканалу «Алікс.ua», випуск новин у студії Ганна Авакян. Героїчне протистояння українців на валі агресора триває, і ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, розповідати про ситуацію у населених пунктах Запорізької області, потреби населення і закладів, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію на передовій і на тимчасово окупованих територіях, а також підтримку України у світі – далі у хроніках воєнного стану. На Запорізькому напрямку ворог зосереджений на утриманні зайнятих рубежів. Протягом минулої доби загарбники здійснили 33 обстріли позицій наших військ з танкового озброєння, реактивної та ствольної артилерії вздовж усієї лінії зіткнення. Як повідомляє Головне управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районах населених пунктів Гуляйполе та Мала Токмачка. Надійшло 39 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Триває евакуація населення з тимчасово окупованої території. За минулу добу виїхали 1655 людей, з них 415 – діти. За інформацією української розвідки, на тимчасово окупованих територіях лікарні переповнені рашистами, які намагаються уникнути участі у так званій спецоперації шляхом самоскалічення. Натомість роблять спроби незаконно залучити до війни місцеве населення, роздаючи повістки та погрожуючи арештами. Вночі ворог завдав ракетний удар по Білгород-Дністровському району Одещини. Трьома ракетами вражено багатоквартирний будинок та дві бази відпочинку. Пошкоджено прилеглі будинки та автомобілі. У дев'ятиповерхівці загинуло 16 людей, 34 поранено. Є загиблі тварини. Вдалося врятувати 8 людей, серед них троє дітей та вагітна жінка. Пошук тіл завершено. Всього в будинку проживало 150-160 осіб. На базі відпочинку загинуло двоє, серед них 12-річний хлопчик. Ще 5 поранено. Під завалами ще залишаються троє людей, в тому числі 2 дитини. Станом на 1 липня ворог втратив 37 750 осіб, понад 1500 танків, понад 3700 броньованих машин, реактивні та арт-системи, засоби ППО, авіацію, крилаті ракети та іншу техніку. Останні новини з Василівки і району. Що відомо на цей час? Село Кам'янське, 40 кілометрів до Запоріжжя. За рельєфом – на висоті. Сіра зона. Рашисти вже кілька місяців обстрілюють цей населений пункт, намагаються зайняти. Але, отримуючи відсіч, зриваються на місцевому населенні та щоденно завдають руйнувань цивільної інфраструктури. Дістатися до села зараз можливо лише із військовими або волонтерами. Станіслав – один із них. В мирному житті був провідним щелепно-лицевим хірургом у Запоріжжі. Я весь час займався хірургією. Це десь з другого дня війни ми почали з друзями допомагати. З самого початку це були тільки медикаменти, потім до нас підключили ще інші хлопці з Дніпра, з інших міст. І почали передавати через нас їжу, воду, також різноманітну гуманітарну допомогу. Їздимо на точку нуль, там, де знаходяться мирні жителі, які не залишили своїх домівок, вони там знаходяться, в них немає ні води питної, ні хліба, ні їжі. Мені допомагають хлопці з Запоріжжя, з Дніпропетровська, дають всю цю гуманітарну допомогу, я її перевожу на точку нуль. Точка нуль – так називають населені пункти, що межують з тимчасово окупованими територіями. Кам'янське – саме такий. З квітучого села з розвиненою інфраструктурою воно перетворилось на руїни. До 24 лютого тут мешкало понад 1500 осіб, зараз – втричі менше. Волонтерів чекають як рятівників. Ігор отримує харчі і розповідає, як виглядає рашистський мір. Страшне було чого. Дуже страшне. Починається, як обично, як кажуть, як завжди, міномети йдуть. Потім пішла гаубиця, бо я служив в армії, це було ще при Радянському Союзі, я служив за границею Германії. І я знаю, що воно і як воно працює. І піхота, звісно, як кажуть, лізе, це без цього ж нельзя. Бо одні міномети, пушки і танки – це нічого не дасть. Так що саме обідне, що вони б'ють по хатках. Наші їх вибивають, дай Бог, щоб швидше. А вони ж, падлюки, що творять?
Вместо того, щоб, як кажуть, по хатках, по людях. У нас тут і осталося чоловік, я не знаю, 15 оціли, а було ого-го скільки. І хат он цілих, на пальці одної руки можна пересчитати. Він подивиться, з гаража вийшов за 5 секунд до прильоту снаряду. Після прильоту Ігор ще три дні нічого не чув, а з вух йшла кров. Ударна хвиля відкинула чоловіка вглиб хати. Зламано два ребра. Каже, то таке, загоїться. От лише не може зрозуміти, навіщо ж по людям бити із мінометів та градів. Їм чхать на заборони, на ті всі закони міжнародні. По барабану. Вони не дикі. Вони знають, що вони творять. Здебільшого в селі залишились люди похилого віку, але вони не здаються і залишати домівки не хочуть. От кого тікати? От і катапі. Та й вони від нас тікають. Не ми від них будемо тікати, вони хай від нас тікають. Ну, то добре. Ми ж їх не пустимо на одну землю. Пані Світлану у Кам'янському називають своїм працівником служби порятунку. Жінка організовує місцевих чоловіків на чергування та разом гасять пожежі після ворожих обстрілів фосфорними боєприпасами. 23 червня був фосфором накрили, і от осколків фосфорних загорілося обійстя. Воно загорілося, воно близько півгодини, і вони тухнуть. Ну, а от іскор загорається все, трава, дрова, ну, те все, що сухе, воно ж возгорається. Ну, а потім ми відрами тушимо, де лопатами совковими збиваємо полум'я. О, де відрами? А як? Люди повернуться в село. Ми надіємось на це. Ми надіємось на те, що наше село возродиться. Я не пам'ятаю, хто з письменників казав, що якщо є хоч одна людина, то село живе. Врятувати власне житло пані Світлані не вдалося. Його орки розбили градами. Жінка поки що живе у сусідів, але вірить у перемогу України. У Анатолія теж від хати залишилася лише половина. Вчора в 7 часов вечора, десь в це час приблизно. О 7 годині вечора я був на городі, а сестра моя в кухні була. І в цей час прильот був. Розірвалося без свисту, без нічого. Просто губ і все рознесло. Сестра жива лишилася. Інтерв'ю переривається, бо над головами летить дрон. І всі місцеві одразу біжать у сховки. Це дрон. Треба тікати? Так, обов'язково. Знімальна група з волонтерами також не випробовують долю. Швидко у машину і щодуху мчать у протилежний бік. Бо наука така. Як пролетів дрон, то за ним чекати і снаряд. Та навіть в таких умовах близько 400 мешканців Кам'янського продовжують залишатися на своїй землі. А волонтери, ризикуючи життям, щотижня привозять їм воду, їжу та ліки. Люди поділились на дві категорії. Перша – це та, яка говорить, що от поки от російські прямо от до моєї хати не дійдуть, я звідси не заберусь. Вони думають, що на їх і надія, що зараз ще трохи, і це все закінчиться, і вони хочуть до останнього залишатись вдома. І друга категорія людей, які сказали, ми ні в якому разі не залишимо свою землю, тому що це наша земля, і буде, що буде, ми будемо до останнього тут. Такі дві категорії людей. Що відбувається в Мелітополі і Мелітопольському районі, дивіться далі. Внаслідок рашистських обстрілів пошкоджено магістральний газопровід в районі села Мирне Пологівського району. Наразі під загрозою залишитись без газу населені пункти Васильівського і Мелітопольського. Перш за все, люди не зможуть користуватися ним в побутовому плані, але електроприладами ніхто не готовий. Це не лише для приготування їжі, а це і для гарячої води та обігріву приміщень, але ж за 4-5 місяців почнеться опалювальний сезон, а невідомо, скільки буде чинитись цей газопровід. Друга причина – це харчова промисловість, яка є в Мелітополі, вона повністю зупиниться.
перш за все, це випічка хліба, це виробництво інших продуктів харчування, і це також велика проблема та гуманітарна проблема, яка настане на наших тимчасово окупованих територіях. Але слід зазначити, що коли в Бердянську не було 2 місяці газу, після цього окупанти його якось там подали по резервних лініях, то сьогодні цим окупанти також користуються і ходять по всіх квартирах та під видом того, що вони запускають газ, проводять перепис, хто є в квартирах, хто кого немає в квартирах, які квартири є порожнім, і в ті квартири, які порожнім, після таких псевдогазових працівників заселяються окупанти та колаборанти. Тож ця проблема є значно більшою, ніж просто в буденному житті порив газу, порив магістралі газу. З 1 липня рашисти намагаються запустити залізничне та автосполучення до анексованого Криму. Що стосується налагодження сполучення ЖД, то тут є декілька причин. Перш за все, вони хочуть використовувати наших цивільних людей як живий щит. Ми бачили безліч кадрів в засобах масової інформації, як рух супротиву в місті Мелітополі підривав залізничні лінії, підривав бронепотяг, тим самим припиняв постачання зброї, тяжкого озброєння до міста Мелітополя, яке потім перевозилось на різні лінії фронту. Зараз вони навмисно хочуть пустити цивільне населення по цій залізній дороги, щоб його придати небезпеці, але прикритися живим щитом. Друга проблема – це друга причина, чому вони це роблять. Всі вже знають, що в Криму жодного відпочиваючого. Жодного. І ніхто туди не їде. Тож вони сподіваються, що тим, що вони відкриють таке сполучення, хоч хтось поїде до тимчасово окупованого Криму і буде там відпочивати. Це бред, звичайно, але вони так вважають, що тим самим вони вирішать свої питання. І, звичайно, третя причина – це пропаганда. Це єдина зброя, яка працює ще в рашистів. Це пропаганда. Вони хочуть зробити красиве відправлення потягу. Знаєте, як в радянські часи потяг залізничної станції під гімн та різні речі відправляються з залізничних станцій. Окупанти разом з колаборантами всіма силами намагаються ввести в обіг свої папірці. Деякі підприємці беруть відсоток з місцевих, щоб перетворити безготівкові кошти в готівку. Сьогодні приблизно, за нашими оцінками, 20% грошових коштів – це є рублі, але 80% залишається все ще наша гривня. Звичайно, виникають складнощі зробити з безготівкових коштів готівкові. І сьогодні є підприємці, які від 5 до 11% беруть за те, щоб перетворити з безготівкових на готівкові кошти. Про ситуацію, що склалася на цей момент у Бердянську і Бердянському районі – далі. Рашисти продовжують цупити українське зерно з тимчасово окупованих територій. Так, днями до Бердянського порту незаконно зайшов корабель та вивіз врожай у невідомому напрямку. Попри усі старання загарбників приховати назву судна, місцевим журналістам все ж вдалося його ідентифікувати. Ним виявився корабель «Жебек Жолу», що наразі під рашиською ганчіркою вже пройшов Керченську протоку, обігнув Кримський півострів і прямує у південному напрямку. У Бердянську новий колаборант. На співпрацю з окупантами погодилась журналістка Ваченкова, яка до початку війни працювала на місцевому телеканалі. Наразі колаборантка знімає пропагандистські сюжети для рашистських соціальних мереж та агітує до цього ж колишніх колег. Українські правоохоронці продовжують активну боротьбу із колаборантами. Державне бюро розслідувань заочно повідомило про підозру у державній зраді 3 працівникам Бердянської поліції, які у квітні пішли на співпрацю з окупантами та обійняли посади, у тому числі керівні, у незаконно створених органах влади. Наразі встановлено, що зрадники відшукували службовий транспорт та табельну зброю за місцем проживання колег і передавали її рашистам. Окрім цього, фігуранти інформували загарбників про адреси проживання учасників АТО та ООС. Окупанти продовжують визволяти Бердянськ від української символіки. Днями загарбники перефарбували блакитно-жовту стелу, що розташовується на в'їзді до міста, у кольори рашистської ганчірки. У тому, що Бердянськ назавжди залишиться частиною України, твердо впевнені й наші захисники. Бійці підтримують рідне місто та передають так звані вітання рашистам з фронту. Енергодар. Що відбувається у місті? Яка обстановка на атомній станції? Міжнародне агентство з атомної енергії дедалі більше стурбовано складними умовами, що з ними стикається персонал Запорізької АЕС. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гросі і наголосив, що організація має відправитися туди якнайшвидше і що ситуація на об'єкті, що знаходиться під контролем російських збройних сил, очевидно, нестерпна.
МАГАТЕ знає про останні повідомлення в ЗМІ та інших джерелах, які вказують на погіршення ситуації для українського персоналу на найбільшій атомній електростанції країни. Ситуація там явно нестерпна. Нам повідомляється, що український персонал працює на об'єкті в надзвичайно напружених умовах, поки об'єкт знаходиться під контролем російських збройних сил. В свою чергу, Енергоатом критикує намір Гросі приїхати на Запорізьку АЕС, вважаючи, що таким чином він легітимізує її окупацію. До того ж, деякі заяви пана Гросі дуже дратують українських енергетиків. Сама головна з них була з високої трибуни Давоса, коли він сказав, що у нас на Запорізькій атомній станції перебуває 70 тонн ядерного матеріалу, оружейного плутонія і урану. Це повна нісенітниця. Я просто для порівняння хочу сказати, що та ядерна бомба перша, коли взорвалась в Японії в період мирової війни, вона там було всього 1 кілограм цього ядерного матеріалу. Зараз він говорить, що на Запорізькій станції 70 тонн цього матеріалу. Ну, це повна нісенітниця, там грамів немає цього оружейного матеріалу. Це одна з заяв. Інша заява, то, що ми запрошуємо на Запорізьку атомну станцію, це не так. Ми просили його зробити відповідні заяви про те, що для того, щоб поновити безпеку Запорізької атомної станції, забезпечити її, потрібно вивести звідти персонал, військовий персонал Російської Федерації, забезпечити там без no entry zone для військових Росії чи будь-яких інших військових. І це разом рішає проблему безпеки, фізичної безпеки об'єкту. І після цього він може туди їхати. Але їхати зараз ми не можемо забезпечити і гарантувати його безпеку. За словами Гросі, рівень небезпеки на Запорізькій АЕС, що залишається під контролем окупантів, на сьогодні є однією із найбільш критичних проблем в усьому світі. З боку України є стурбованість через перебої в ланцюгу постачання запчастин до Запорізької АЕС. А це означає, що зараз принаймні 5 із 7 обов'язкових рівнів безпеки під загрозою. Крім того, Гросі зазначив, що має місце втрата передачі даних із Запорізької АЕС до МАГАТЕ. Технічна допомога може здійснюватись у 4 напрямках – дистанційна технічна, технічна на місцях, доставка обладнання, а також готовність швидко розгорнути допомогу у разі потреби. До прикладу, у Чорнобилі МАГАТЕ зосередила роботу на питаннях радіаційного захисту, безпеці поводження з відходами та на ядерній безпеці. Дуже важко говорити про безпеку чи небезпеку експлуатації станції, по якій ходять озброєні орки. Ніхто не знає, що відбудеться. Але я можу сказати інше, що експлуатацію українських енергоблоків виконують українські інженера і експерти, ну і фахівці. І вони прикладають максимум зусиль, щоб енергоблоки працювали безпечно. І починаючи з того, що в ніч захоплення зміна продовжувала під обстрілами і під вибухами, і під, ну, як на мене, колосальним стресом експлуатувати ці енергоблоки, і не відбулося аварії. Втім, всі фахівці, і українські, і міжнародні, стурбовані напруженою ситуацією на Запорізькій АЕС. Тим більше, що ескалація навкруги станції щоденно зростає. Як війна впливає на економіку, інфраструктуру України, на різні сфери діяльності? Які зміни відбуваються у державі? Про це – далі. Верховна Рада України підготувала для громадян низку змін у липні. Коли ми чуємо слово «зміни», автоматично думаємо, що це буде негативно впливати на наше життя. Збільшення податків, зупинення пільг тощо. Проте майже всі нововведення несуть в собі позитивні зрушення. Пенсії, тарифи на комунальні послуги, закон про мову, страхування, розмитнення автомобілів та аліменти. Нас очікують зміни у цих сферах. Українським пенсіонерам з 1 липня мають збільшити розміри мінімальних та максимальних виплат. Пенсії зростуть для всіх категорій пенсіонерів. Розміри виплат пов'язані зі змінами прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати. Тобто, для працездатних осіб прожитковий мінімум становить 2481 гривню. З 1 липня він зросте до 2600 гривень. Для осіб, які втратили працездатність, цей показник становить 1934 гривні. З наступного місяця він зросте до 2027. Відповідно, мінімальна пенсія буде становити 2027 гривень замість 1934. Ну і зросте, звичайно, і максимальний розмір пенсії. Його піднімуть з 19 340 гривень до 20 270.
Зміна прожиткового мінімуму, зокрема для працездатних осіб, позначиться на праві людей щодо отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Для непрацездатних осіб воно буде надаватися у разі неперевищення двох розмірів прожиткового мінімуму, тобто не вище 4054 гривень. Для працездатних осіб це 5200 гривень. Далі, з 1 липня зміниться розмір аліментів. 50-відсотковий мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину він буде становити 1010 гривень 50 копійок на дітей до 6 років та 1372 гривні, то буде від 6 до 18 років. І 100-відсотковий мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину розрахували так: на рівні 2201 гривню до 6 років та 2744 тоді від 6 до 18 років. Прожитковий мінімум для малечі також впливає на деякі види соціальних допомог. Наприклад, на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомогу одиноким матерям. Діятимуть наведені розміри прожиткових мінімумів до 1 грудня поточного року, після чого знову зміняться, а точніше дещо зростуть. Зростуть також страхові відшкодування і щодо автоцивілки, і взагалі щодо наслідків страхових випадків. Ще одне важливе нововведення стосується мовного питання. Всі інтернет-магазини та торгові майданчики в інтернеті повинні працювати з інтерфейсом українською мовою. До речі, відсутність україномовної версії після 16 липня – то вже штрафні санкції. 16 липня набуває чинності частина 2 та 6 статті 27 закону про мову. Згідно з новими нормами, українська мова має стати мовою веб-ресурсів та інтерфейсів користувача. Так, 16 липня будь-який товар, на якому встановлено комп'ютерну програму, від автомобіля до пральної машини чи електроварки, повинен бути локалізований для реалізації в Україні. На товарі має бути україномовний інтерфейс, незалежно від того, чи цей інтерфейс виконує електронний екран, чи то має вигляд панелі керування зі звичайними кнопками. Далі, всі інтернет-ресурси, чи то вебсайти, чи то сторінки в соцмережах, YouTube, Viber, телеграм-канали, мобільні застосунки тощо, які використовують в якості інтернет-представництв, суб'єктів господарювання, зареєстрованих в Україні, в тому числі інформаційні інтернет-ресурси, повинні мати основну версію українською мовою, яка має завантажуватися для користувачів в Україні за замовчуванням. Ми – люди великої душі. І навіть під час війни не забуваємо не лише один про одного, а й про братів наших менших. П'ятий місяць повномасштабної війни. Від постійних обстрілів, окупації населених пунктів, нелюдських дій рашистів страждає не лише мирні люди, а й тварини. Як зазначають зооволонтери, ці часи особливо тяжко переживають безпритульні чотирилапі. Постійні сирени, страх та вибухи позначаються на здоров'ї хвостатиків та їхньому емоційному стані. Підтримати запорізьких тварин та надати їм безпечний прихисток погодились друзі з Румунії. Зараз війна, і тому дуже ми боялися, переживали за їх долю, як все складеться, і намагалися знайти допомогу, да, за кордоном саме. Так. І відкликнулися друзі з Румунії, вони нам допомогли, тобто прислали сюди автобус, який спеціально був підготовлений для перевозу тварин. Загалом до Європи вдалося евакуювати понад 40 безпритульних собак та кішок, а також тварин із херсонського притулку, що тимчасово базувався у Запоріжжі. Всього ми змогли вивезти 20 собак та 20 кішок. От наші тварини – це ті собаки, які довгий час не могли знайти десь у Запоріжжі собі хазяїна. От, і також ми вирішили спробувати допомогти їм за кордоном. Зоозахисниця зазначає, довгий шлях евакуації для запорізьких хвостатиків був стресом. Проте стабілізувати психологічний стан вдалося швидко, адже умови румунського притулку виявили справжнім раєм для них. Те, що я побачила, мене дуже здивувало. Це був реально такий собачий рай. Собачий рай. В
великі собаки зустрічають тебе, вони все знаходяться без ніяких там ніяких ланцюгів, нічого такого немає. Вони свободно переміщаються на великій території. Там є і водойми для них, і такі різні навести, там будки. І вони живуть дуже в гарних условіях. Понад місяць пані Марія та європейські волонтери надавали всебічну допомогу та підтримку запорізьким чотирилапи. Надалі тварин планують передати до партнерів зі Швейцарії, де вони матимуть більше шансів знайти собі нову родину. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося, віримо у Збройні Сили, допомагаємо один одному. Ми переможемо і все буде Україна! Через війну в Україні страждають тисячі людей. Міжнародні організації відгукнулися на потреби українців та надають матеріальну допомогу. Рішення щодо надання допомоги відповідній категорії населення та суми виплат ухвалюють міжнародні організації. Що робити, якщо рішення на вашу користь вже є? Як отримати гроші? Давайте дізнаємося. Для отримання виплат треба подати відповідну заявку. При реєстрації необхідно вказати картку, на неї і буде нарахована допомога. Приватбанк без комісії здійснює виплати на будь-які картки банку. Також можна швидко і самостійно оформити діджитал-картку за допомогою Приват24. Подати заявку на отримання виплат можна онлайн через платформу «Є-допомога». Важливо правильно вказати реквізити і переказ буде зараховано автоматично. Якщо переказ здійснювався не на реквізити, то клієнти можуть другий спосіб отримувати смс-повідомлення, що на ваше ім'я надійшов переказ Western Union або переказ Privat Money. І клієнту із контрольним номером потрібно звернутися або в Privat24, або якщо не користуються Privat24, не знають, як звернутися на сервісний центр. Центр через лінію 3700 і співробітник допоможе отримати такий переказ для клієнтів. Можна звернутися й до відділення Приватбанку. Співробітники допоможуть дізнатися дані картки, а також сформувати та подати заявку на отримання допомоги тим, хто не розуміє як або не має можливості це зробити. Ми піклуємося, щоб кожному нашому клієнту було легко, зручно і безпечно в зручний для нього спосіб отримати переказ або допомогу, на яку він очікує. І на сьогоднішній день це підтверджують саме вже дані, цифри, які ми отримали з початку війни, саме виплат від міжнародних організацій ми вже здійснили понад мільйон. І 95% із цього мільйона вони виплачені дистанційно, без відвідування відділень. Зараз все просто, потрібно просто вказати реквізити, коректно картки, і на сьогоднішній день перекази зараховуються практично автоматично на 95% без будь-яких додаткових дій. Виплати надають гуманітарна організація ООН, Агентство ООН у справах біженців в Україні, Міжнародний комітет Червоного Хреста тощо. Списки організацій будуть розширюватися до кінця року. Допомогу можуть отримати внутрішньо переміщені особи, люди, які зараз перебувають на тимчасово окупованих, деокупованих територіях або у зоні активних бойових дій та вразливі категорії населення.